уламки від мін, отак от пришивають архівні коробки, і отак от від них залишається труха. Не лише люди страждають, а й історія отак страждає. Хоч вода до нас не дійшла, залишилась в 50 метрах від архіву, зупинилась, але ґрунтові води підійшли дуже сильно, і нижнє сховище наше, воно просто мокрі стіни, мокра стеля, і там дуже підвищена вологість, ми можемо там зберігати документи, змушені були їх переміщувати. Зараз ми знаходимося в одному з архівосховищ Державного архіву Херсонської області. Це архівосховище було пошкоджене під час російської окупації, виламані двері, тому що люди не вміли користуватися ключами, і звідси було вивезено третина документів. Те, що за моєю спиною лишилося, ми бачимо вільні полиці, а те, що вже з'явилось на полицях, це або нові надходження, які ми отримали вже цього року, або те, що було переміщено з інших сховищ, з іншого корпусу, яке опинилось в зоні підтоплення Каховської ГЕС. Більша частина з вивезених документів – це документи, що стосуються історії Херсона періоду Російської імперії. Вони вивезли майже всі документи, я не скажу, що 100%, деякі документи лишилися, вони не повністю вивезені, а також документи органів влади і управління, встановлення періоду становлення радянської влади на Херсонщині. Наприклад, документи тієї служби колишнього КДБ, репресивних органів, також частково вони вивезли, але не всі. І вони були розміщені по всіх поверхах архіву, тому ми бачимо, що деякі документи лишились, деякі вивезені повністю. Спочатку нам здалося, що це систематично, а потім ми зрозуміли, що деякі фонди, наприклад, взята середина, або початок, або кінець залишений. Дай Боже, якщо це просто вибиті вікна, то справи можна потім вилікувати. Якщо не зберігається температурно-вологісний режим, хоча б відносний, то папір – це така річ, яка псується від повітря, від сонячних променів і від вологи. Там або він пересихає і розкришується на порох, якщо це занадто висока температура і прямі сонячні промені. Якщо це волога, то папір вкривається пліснявою і його майже неможливо прочитати, він просто згниває. Те, що ми називаємо лікування справи. Зараз справи сохнуть. Величезна частина справ з Великої Олександрівки, вона була біоуражена. Ви бачите білі такі сліди, це пліснява через те, що були вибиті вікна. Приміщення районного архіву потрапляв дощ, волога, а те, що я казала, папір починає цвісти. Є спеціальна технологія, це спеціальні хімікати, якими листочок за листочком справи промиваються, щищається пліснява, вони пересохнуть, ми перегортаємо далі аркуші. І це досить довгий процес, деякі справи ми порозшивали повністю, тому що пліснява заходить в корінець справи, і якщо її не вимити з корінця, вона полізе знову назад. У нас обидва зберігача фондів, вони обидві Тетяни Анатоліївни. Ніколи не заплутаєшся. Ну, це їхня щоденна робота. Як розмінували, ми вийшли на роботу. Нам тоді дозволили. Спочатку війни ми трошки ще питались якось працювати, а тоді вже не працювали зовсім. Є дуже справи пошкоджені, і ті, що там і приходять, і ті, що ну, залишилися десь. І на роботу йти. Страшно. І з роботи йти страшно. І зараз нам пропонують такий графік роботи, ну, наче нас будуть розвозити. Тут буває дуже гучно. На верхніх поверхах ну, страшно. Як тривога, дивимося, чи, вибачте, на нас летить, чи на Берислав, дай йому Бог здоров'я. От. І ну, іноді ховаємося, як вже дуже гучно, ховаємось в нижчі приміщення. Тут ще були непогані підійшли. Розумієте, вони з області привезли навіть коробки страшні. І я, і Тетяна Анатоліївна, ми були завжди тут. Під час окупації теж були. Наша робота полягає в тому, що ми приводимо до ладу всі справи, які попадають до нас у руки. Ось вони попадають в такому вигляді, не дуже презентабельному і погано чекаємому. Ми їх відчищаємо, може обробляємо якимось розтвором. Потім нарощуємо корінці, щоб коли зшивати, можна було прочитати. Ось такі справи у нас виходять новенькі, тобто не новенькі, а вже відреставровані. Молоточок для того, щоб пробивати дірочки в невеличкій справі. Якщо справа товстенька, то ми беремо дріль і дрілем працюємо
пробиваємо оці дирочки, потім стягуємо нашими нитками і так складаємо. Важливо, тому що ми зберігаємо нашу історію, зберігаємо пам'ять про ті життя, про ті події, які були раніше. Це дуже важливо, я вважаю. Якщо ми не будемо підтримувати своє місто, то воно засумує без нас.